лаву, потому что склады поразбивало. Если более квадратный камень, мы ложим по одному краю стенки, по другому, внутри пустота. Потом вот всю пустоту забутовываем разбитым камнем и заюшкой крепкий раствор делаем, заливаем. Підприємець Киселівки Сергій Каушан разом з найманими працівниками відбудовує свій ангар, зруйнований російськими обстрілами. Ангар строїмо вже, мабуть, місяця три. І ще строїть, я не знаю, ще може місяця три. Тут сімечка була, там воно удобрення є, до сих пор лежать, які вони перебіті з камнем, бо приходиш прямо били, воно ж все так от перемолотило. Ну, слава Богу, що не селітра, а була там сульфамофос, він не взривається. Також чоловік показує свою розбиту внаслідок російських обстрілів техніку. Було 5 тракторів, зараз з 5 тільки 2 зробив. 2 машини було, МАЗ і ЗІЛ. ЗІЛ більш-менш сліпили, так посилу совгається, але ж ще йому треба робити і робити. Згадує, як всередині березня 2022-го російські війська окупували село. Якщо 1500 було ДНРовців, то російських було, мабуть, чоловік десь до 200. Вони, щоб, я так зрозумів, щоб держали, щоб ти не порозбігалися. Кураторы на них говорили, чи як. Друзья позвонили с Новокиевки, с того села, сказали, серые забирают все, что ездит, даже мопеды. Ну, я что смог, короче, там я взяла, побил кувалдой топливную аппаратуру, побил, ну, оно видно. Після цього, говорить, саме виник конфлікт з капітаном російської армії, тому що чоловік не захотів давати свою техніку окупантам. Он передергивает автомат, ствол за меня, передо мной... Між мною і автоматом жінка подумала прикрити, а воно ж на всю голову, понимаете? От ті хлопці, які були ДНРовці, вони спіймали за ствол, опустили вниз, оттянули його туди, в бок, ну метрів 10. Думаю, зараз погавкають, та й все, вони його відпускають, воно ж бешеный собака, опять сюди, через толпу, я думав, він мене покусає. Він мені, короче, отак от бере за плечо, отак, тому що я вийшов за нього, волочить туди. Я вже зрозумів, що діло херня, короче. З автоматом, второй мене стволом підпіхує. Відкриваю ворота, базу відкриваю. Ах ти, блядь, каже, ще побив. Каже, ти що нашу техніку побив? Хоча все минулося, каже, росіянин завітав до Сергія вдруге, через два дні після невдалого бою з силами оборони України. Забігає потім сюди. Потім сюди, хазяїна ко мені. І витягують опять мене. Этот позавчерашній інцидент, що я йому нагрубив, що я побив свою техніку, їх там розбило, і він давай на мені зриватися. Телефони к осмотру. Далі ж росіяни заселились в дім Сергія. А я говорю, у мене тут повна хата людей, бо 3 сім'ї біженців ще. А куди ж нам розселити, говорю. Розібрали, що води нема в селі, тому що у мене скважина, треба качати в басейну воду. Поставили вони двохчасових, і я вже за забор не мав права вийти. Але через півтора тижні українські військові деокупували село. І тоді майже на 8 місяців воно стало прифронтовим. Відтак Сергій з сім'єю виїхав. По поверненню в листопаді 2022-го побачив свої розбиті склади, подвір'я та магазин. 10 років я мріяв, щоб поставити сонячну станцію. Ну, в общем, в 21-му році більш-менш була і ціна на зерно. Ми заробили, купили, поставили нову сонячну станцію. Через, після того, як її змонтували, близько 5-6 днів почалась війна. І от моя вся розбита сонячна станція, це частина тут стоїть, а частина була на кухні. Все, металолом, короче. 5 днів. Я не встиг навіть порадуватися. Вона навіть, ну, не встигли мені її підключити. Каже, радіє, що отримав деякі будівельні матеріали від благодійних організацій на відновлення. Більше всього мені сили надалася моя внучка. Вона родилась, вже війна була. Якби не вона, я взагалі не хотів нічого робити. Говорить, назвали її Мирославою з бажанням, аби швидше настав мир. Хочемо відновити, поки що можемо. Поки нам в поля табу, не можна туди ходити. Считай, там же заміновано, що там можна сьогодні піти і сьогодні не прийти. Коли це все закінчиться, не знаю. Кожне утро ми цих російських проклинаємо. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаївщина.